Дрони. Без них нині важко уявити і контрнаступ, і оборону. Оператори залізних пташок наводять артилерію по ворогу, слідкують за пересуванням росіян і ліквідовують окупантів. Безпілотники нині застосовують на землі, на морі і в повітрі. Наш воєнкор Ігор Левенок побував на Бахмутському напрямку в одному з підрозділів ударної аеророзвідки. Чому дрони – частина нашої перемоги? Дивіться про це в матеріалі. Війна у повітрі. Світ іще не бачив стільки дронів, що воюють. Якась така гонка озброєнь. Постійно щось придумуємо ми, щось придумують вони. Повітряні снайпери, аеророзвідники і коригувальники. Тисячі безпілотників щодня виконують бойові завдання. Вони рятують життя військових та знищують ворога. Опускаюся дроном, дуже низько заглядаю в хату, там сидить 13 чобіків. Я такий, hello, motherfucker. Окупанти переймають тактику наших бійців. Паш, FPV. Збивай його. Чи справді переможе той, у кого більше дронів? Все не так просто, як воно здається. Підібравши зручну позицію, військові швидко готують дрони. Пташки й нові додатки до них хлопці спочатку тестують в умовах, наближених до бойових. Війна в повітрі стає більш технологічною. Стараємося виходити, тренуватися, якісь нові фічі відпрацьовувати, якісь нові технічні приколи, постійна гонка технологій. Підрозділ ударної аеророзвідки 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Неформально свою групу десантники називають «Фокстрот» на честь загиблого командира Олега Марковича. Дякуємо вам за оці чудові пташки. З вашою допомогою ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава! Директор «Фокстроту», він мав позивний «Фокстрот», і він загинув, виконуючи бойове завдання. Дуже був віртуоз своїй справі. Реноме свого командира і наставника бійці намагаються усіляко підтримувати. Постійні тренування, вдосконалення техніки польотів і скидів. Як результат, робота, за яку не соромно, каже Юрій. Мене паяють, коли наші побратими страждають. Тобто, тому я для себе зрозумів, що якщо я птички, я можу вбивати. І я вбиваю. Всі сусіди всі казали, що я дуже добрий і файний хлопчик. Але таке буває. Юрій Одесит із притаманним почуттям гумору навіть під обстрілами знаходить моменти для жартів. Go and the flux, the pass a paradox, boom and the yebi, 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 yebi. У мирному житті Юрко захоплювався відеоіграми, сам попросився на фронт. І на війні цей веселун став одним із найкращих пілотів БПЛА. Брав активну участь у звільненні Кліщіївки. Опускаюся дроном, дуже низько заглядаю в хату, там сидить 13 чмобіків. Я такий, hello, motherfucker, я думав, вони мертві. Вони просто сидять такі без зброї, без нічого. Я один із них такий. Я такий, я взлітаю краненько, типу їх не бачу і влітів. Цепляю М67, прилітаю, бем, мінус 8. Хлопці кажуть, битва за Кліщіївку відбувалася не тільки на землі, а ще й у небі. Концентрація дронів і своїх, і ворожих була такою, що траплялися навіть повітряні бої. Це коли один дрон таранить інший. Хлопці підходять до нього зверху і намагаються просто на нього сісти, тобто цими променями втрутитись в роботу гвинтів, і відповідно він втрачає стабільність і може впасти. А особливий азарт, кажуть армійці, виникає, коли на землі знаходиш свого візаві і вступаєш у двобій із ворожим оператором БПЛА. Днями Юрко виграв одну таку сутичку. Полетів, дві гранатки, одна влучила прямо в тунель під железки, ну якби не доставала. Сіні більше ні. Ну помітили? Помітила розвідка, доповіла, я полетів. Назар наймолодший у підрозділі ударної аеророзвідки, йому 21. На фронті 8 місяців, каже, спочатку було лячно. Тепер страх поступається, з'явилося завзяття. Окопчик перекритий був
Мене дуже він сильно заінтересував, і думаю, кину туди, кидаю. А там є, були емоції на вищому рівні. Таке враження, трясеться тіло, хочеться ще. Просто капець. Не треба лізти на нашу землю, тут їм не місце. Назар вважає, що українське військо є передовим щодо ефективного використання безпілотних систем. У нас підготовка краща. Краще виходить, гарні пілоти. Хлопці з більшим досвідом певні, не все так просто і однозначно. Ворог не дурний, теж опановує і тактику, і дрони. Особливо FPV, дрони-камікадзе. Паш, FPV. Збивай його! Викопаний в хаті, трохи такий окопчик. Один прилетів, упав, залетів нам просто в окоп, я її навіть приніс сюди, не розорвався. Потім другий залетів, потім третій туди в окоп, потім хлопців ще покосив. Ну, в той день, воно 5 штук, воно на нашій позиції. До того ж, ворог активно застосовує ще й радіоелектронну боротьбу. Багато коптерів втрачаються. Тож хлопці закликають українців не забувати про цю потребу. А звільнення Кліщіївки десантники називають певним маркером. Воно показало, що перемога – це передусім комплекс заходів, серед яких потужний сегмент – безумовно ударна аеророзвідка. Це якраз відсутність якогось безглуздого штурму, да, який от якраз використовують росіяни. Все планується, все координується поетапно, поступово. Ми відвоювали кожну позицію, застосовували ті чи інші засоби, штурмували і просто методично їх вижали з села. Безумовно, у нас є втрати, але їх втрати в десятки разів більше. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».